Рекордну кількість, майже 500 вантажівок, реєструють на українсько-словацькому кордоні в Ужгороді. Усі вони стоять уже в черзі вже понад тиждень. Чому водії ваговозів масово виїжджають з України через Словаччину? І як довго ще чекатимуть змоги перетнути кордон? Наші кореспонденти шукали відповіді. Із Тернополя Ярослав Ящук приїхав в Ужгород, щоб перетнути кордон ще 23 жовтня. І 30-го планував бути у Берліні. Там влаштовують виставку виробів із дерева. Субота, неділя мала бути виставка. Але ми за цієї черги не встигаємо. От так. Дві машини стоять. От і все. А стоїмо ми вже тут 7 днів. По тижню в черзі й інші вантажівки. Шофери живуть у своїх автівках. Нижня спалка. От у мене тут холодильник. Столик небольшой, разносы, продукты, вода. Вот самое необходимое – это газовая печь. Сейчас сварим кофе, могу угостить. Черга до митного пункту пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке – більш як 8 кілометрів. А все тому, що сюди прибули вантажівки, які прямують до Польщі. Бо 160 тисяч квот, наданих Україні на в'їзд до цієї країни на 2019 рік, вичерпано. Однак у Закарпатському відділі Укртрансбезпеки кажуть, Україні вдалося отримати додаткові дозволи. 25 жовтня відбулася зустріч польсько-української змішаної комісії. Додатково польською стороною видається 5 тисяч дозволів і 10 тисяч дозволів із квоти 2020 року буде передано на 2019 рік. Наразі ж прикордонники фіксують рекордну кількість вантажних машин і працюють у посиленому режимі. По приблизних підрахунках це десь до 500 вантажівок. Протягом останніх років таку цифру ми ще не фіксували. Ми намагаємося прискорити швидкість оформлення транспортних засобів і збільшити кількість прикордонних нарядів. Тож тим, хто нині чекає у заторі, доведеться запастися терпінням. Нету ні туалету, нічого нету. В лісу. Куди хочеш, в ліс бігати, ночі і все. Ні світа ночі, нічого нету. Ми вже за 7 днів привикли к этому стоїм. Ну просто таке отношення к нашій професії водителям. Домовитися ж про збільшення квоти на 2020 рік українським чиновникам наразі не вдалося. Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер, Закарпатська область.